У Житомирському парку, який тепер носить ім'я барона де Шодуара, відбудеться демонтаж літер на арці. Є вже рішення виконавчого комітету, було проголосовано і на сесії, ви знаєте, було затверджено, що на сьогоднішній день ми вже являємося не просто КП-парк, а ми вже є іменно цей парк імені Гагаріна бивший. Він вже є у нас Шедуаровський парк. І ті літери, які ви бачите у нас на колонаді, ми плануємо, якщо, звичайно, буде дозволяти погодні умови, на цьому тижні їх демонтувати. Люди, які будуть знімати і задіяні, це наші власні працівники. Ну, а будемо казати, підйомний механізм, який, на якому вони будуть працювати, це ми будемо брати в міськ світла. Вони будуть нам виставляти рахуночок, і згідно цього рахунку ми зробимо плату. Літери, що знімуть, утилізувати не збираються. От той барельєф із тими надписами, які був зняті, вони передані до музею космонавтики. Можливо, ці літери, не знаю, там, де Гагаріна, можливо, теж віддамо на музей космонавтики. Якщо ні, то ми їх тоді ложимо на склад, ну і далі будемо бачити. В майбутньому саму арку планують реконструювати.